Вітаємо вас в ефірі ЮА Буковина. Вечірній випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Лілія Вакарюк та сурдоперекладачка Людмила Дубровіна. Рішення про приєднання Коровії до Чернівців визнали незаконним. Верховний суд України відхилив касаційну скаргу Чернівецької обласної ради та вказав, що дії обласної ради та адміністрації щодо приєднання Коровії до Чернівецької громади є незаконними. Про це йдеться у постанові суду. За словами сільського голови Коровії Юрія Продана, на громадських слуханнях та сесії сільської ради вирішили, що не хочуть об'єднуватися ні з Чернівцями, ні з Чагром чи Волокою. Представництво нашої території буде досить мале, тобто там навіть не один депутат. Місто велике, має, бачимо, на сьогоднішній день багато проблем. Не вбачає громада, що в майбутньому буде прилягати досить уваги даній території. Підприємці теж дещо занепокоєні, тому що податки міські і сільські відрізняються. Згідно із постановою, приєднати Коровію до Чернівців вирішили на сесії обласної ради у липні 2018-го. Відтак внесли зміни до перспективного плану області. Через це Коровійська сільська рада позивалася до суду. Чернівецький окружний адміністративний суд відмовив у задоволенні позову, обґрунтовуючи це тим, що перспективний план об'єднання громад має рекомендаційний характер. Коровійська сільська рада подала апеляцію. Суд визнав рішення про приєднання села до Чернівців незаконним. Після цього Чернівецька обласна рада подала касацію. Верховний суд України не задовільнив касаційну скаргу Чернівецької облради. Рішення є остаточним та оскарженню не підлягає. Ми намагаємося отримати коментар голови Чернівецької облради Івана Мунтяна. Стало відомо, які лікарні на Буковині будуть опорними. Перелік всіх опорних лікарень України затвердив Кабмін. Серед них 5 лікарень Буковини. Опорні лікарні визначали за методикою МОЗ. Оцінювали функціональні потужності лікарень та обсяг медичної допомоги, який вони надають. Про це Суспільному сказала виконувачка обов'язків заступника голови Чернівецької облдержадміністрації Наталія Гусак. Опорними медзакладами у Чернівецькій області обрали Чернівецьку обласну клінічну лікарню, лікарню швидкої медичної допомоги у Чернівцях, Сокиря, Янську, Вижницьку та Сторожинецьку районну лікарні. Це не означає, що функціонувати в межах госпітального округу будуть виключно ці опорні лікарні. Тобто всі інші лікарні, які не війшли до опорних, вони працюють аналогічно, як і працювали. Єдине, що опорні лікарні, які затвердили, вони отримують додаткове фінансування на капітальні видатки стосовно підсилення окремих їхніх приймальних відділень. З січня споживачі будуть отримувати 2 платіжки за газ. Одну – за спожитий газ, іншу – за його розподіл. Тариф за послугу розподілу становитиме 1 гривню 26 копійок за 1 метр кубічний. У липні ця сума збільшиться до 1 гривні 62 копійок. Це вартість ПДФ. Про це сказав комерційний директор «Чернівцігазу» Дмитро Голубченко. Тариф на розподіл встановив державний регулятор – Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Залежить воно від мереж протяженності, від виробничих технічних втрат, які є розрахунковою величиною і не є сталою, ну, від кількості працівників, ну, від всіх складових, які закладені в тарифі. І деякі складові регулятор погоджує, деякі складові зменшує або збільшує, плюс інвестиційна програма ж. Окремий рахунок споживач отримає від постачальника. Його розраховуватимуть на основі попереднього газового року. Це період від 1 жовтня 2018 по 30 вересня 2019 року, каже Дмитро Голубченко. Цей об'єм буде поділено на 12 місяців і до розрахунку буде прийматися рівні частини цього об'єму. Наприклад, якщо споживач спожив за цей розрахунковий газовий рік 1200 метрів кубічних, то до розрахунків буде прийматися 100 метрів кубічних кожного місяця. За словами Голубченка, платити за розподіл газу за місяць потрібно до 20-го числа цього ж місяця. Споживачам, які використовують незначну кількість газу, рекомендують сплачувати за квартал. Так буде економніше, каже він. Головна лікарка Чернівецької обласної психіатричної лікарні Анжела Левицька претендує на посаду директора департаменту охорони здоров'я Чернівецької облдержадміністрації. Вона оприлюднила свою декларацію на сайті НАЗК. Я була свідком не зовсім нормальних і правильних рішень. Я вважаю, що заклади мають жити повноцінним життям, гарно фінансуватися. Персонал має бути задоволений своєю роботою, своєю платою. І тоді, я думаю, що це відіб'ється дуже позитивно на здоров'ї наших пацієнтів.
На посаду директора департаменту охорони здоров'я Чернівецької облдержадміністрації також претендує лікар-онколог Олег Чорний. Нагадаємо, у кінці грудня минулого року оголосили конкурс на посаду директора департаменту охорони здоров'я ОДА. Його колишня керівниця Оксана Андрієць подала декларацію перед звільненням. Її перевели на іншу посаду у Буковинський державний медичний університет, сказала у коментарі Суспільному прес-секретарка голови облдержадміністрації Вікторія Гатрич. Рання діагностика онкохвороб буде безкоштовною з 1 квітня. Національна служба здоров'я України планує оплачувати її в тих медзакладах, які укладуть із нею договори. Серед послуг, які буде сплачувати Національна служба здоров'я України – обстеження на мамографі. Зараз така діагностика в Чернівецькому онкодиспансері фінансується з обласного бюджету. Водночас пацієнти сплачують за додаткові розхідні матеріали, каже рентгенолог мамографічного кабінету Павло Кутюшка. Кількість обстежуваних жінок збільшується, і вона збільшується досить так суттєво. Ну, в певній мірі вона радує, тому що люди починають слідкувати за собою, слідкують за інформацією в медичній галузі. Обстежень проводиться багато, найменше це 20 людей на день. Оплачувати також планують діагностику виявлення захворювань стравоходу, шлунка і дванадцятипалої кишки. Для такого обстеження закупили нове обладнання, каже завідувач відділенням ендоскопії В'ячеслав Голбан. Апаратура сучасна, тут новий принцип освітлення. На кінці йдуть LED-лампи, досить цікава апаратура, дає збільшення в дуже велику кількість разів і виводиться цифра на екран. Обстеження дуже інформативне. Я можу сказати статистику за рік. У нас обстежень приблизно 3-3,5 тисячі обстежень. Це і шлунки ми дивимося, і кишечники, і легені. Це сукупні кількість обстежень. В день буває по 15-20 обстежень. НСЗУ буде оплачувати кожну послугу за підвищеним тарифом, каже прес-секретарка Лілія Гуць. Пріоритетні послуги були спрямовані саме на ті захворювання, від яких найбільше потерпають і помирають українці. На першому місці у нас серцево-судинні захворювання, на другому місці у нас онкологічні захворювання. Це послуги, які спрямовані на ранню діагностику онкологічних хвороб, там мамографія, гастроскопія, колоноскопія там і решта ендоскопічних досліджень. Всього на безоплатні медичні послуги НСЗУ виділить приблизно 1 мільярд гривень. Наразі це вся інформація. З вами прощаюся до завтра. Бажаю вдалого вечора та тільки хороших новин. До зустрічі в ефірі.